Вітаю вас у цьому випуску про щоденну роботу правоохоронних органів нашої держави. Результати реалізації, гучні затримання, резонансні справи. Тепер про все це більш детально. Масштабна спецоперація силовиків на Закарпатті. Як затримували причетних до замаху на офіцера Андрія Іванківа? 5 вистрілів було произведено в нашого офіцера в Закарпатті. Хто і для чого замовив цей резонансний злочин? На дні річки Уж було виявлено знаряддя злочину. Чи все відбулося без правопорушень у місцях масового паломництва на Черкащині? Очікується приїзд до Умані близько 40 тисяч паломників. Які поширені інциденти були зафіксовані поліцією? Для чого проводили командно-штабні навчання на базі Нацгвардії? І хто з силовиків брав у них участь? Черкаська поліція затримала зловмисника, який разом зі спільником вчинив розбійний напад на родину підприємців. Нападники погрожували бізнесменам зброєю, у них викрали майже 500 000 гривень. Після скоєння злочину вони втекли. Негайно було введено в дію оперативний план «Сирена». Піднято по тривозі особовий склад Монастирищенського та Христинівського відділень поліції. Також залучено співробітників батальйону поліції особливого призначення і кінологів зі службовими собаками. У результаті пошуків на відстані близько 4 кілометрів від місця вчинення злочину поліцейські помітили вдвох втікачів. Оточивши периметр, спецпризначенці затримали одного із підозрюваних. Ним виявився раніше судимий за аналогічні злочини житель Уманського району. У затриманого поліцейські виявили пакет з вкраденими грошима. Автомат Калашникова та карабін «Сайга» вилучили поліцейські у підозрюваного в крадіжці грошей з автозаправної станції. Крім вогнепальної зброї, чоловік також зберігав пістолет та близько 300 набоїв різного калібру. Підозрюваний – раніше судимий, 41-річний чоловік. Йому вже оголосили про підозру в скоєнні крадіжки. Зброю та боєприпаси вилучили та направили на експертизу. На Рівненщині поліцейські затримали групу наркозбувачів. Спецоперацію з викриття 4 осіб, причетних до незаконного обігу наркотиків, провели працівники карного розшуку. Поліцейські з'ясували, де зловмисники закуповують зілля. Правоохоронці завітали на одну з квартир до підозрюваних. Там під час обшуку виявили гранату, більше 15 кілограмів бурштину, а також наркотики. Одеські поліцейські затримали чоловіка, який проти волі утримував у квартирі двох жінок та вимагав за їх звільнення чималі гроші. Сказав, що я повинна йому принести 3000 доларів. Я, наскільки знаю, що він її часто б'є. У нього був з собою нож і була якась дубинка. Одна з утримуваних жінок зуміла поскаржитися на кривника чоловікові, а той негайно звернувся до поліції. Там одразу відреагували на заяву. Працівниками карного розшуку Суворовського відділу поліції встановлено місце знаходження потерпілих та зловмисника затримано. Ним виявився 23-річний одесит. Чоловікові вже оголосили про підозру в скоєнні злочину. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу за незаконне позбавлення волі та вимагання. Зловмисникові загрожує до 7 років ув'язнення. Київська поліція затримала молодика, який разом із товаришем побив кілька перехожих. Потім зловмисники скоїли розбійний напад, а також крадіжку на столичному Подолі. Кримінальний дует з місця скоєння злочинів утік. Було проведено розшукові заходи, а також знято дуже багато відео з камер спостереження. Нами було встановлено 2 осіб. Один безпосередньо намагався втекти, а саме, сівши до автобуса, намагався залишити територію міста Києва Київської області, де пізніше був затриманий. За фактом скоєних злочинів розпочато кримінальне провадження. Затриманий – уродженець міста Одеси 95-го року народження. Він має судимість за грабіж, за що відбував 4-річне покарання. Звільнившись з місць позбавлення волі на початку цього року, одесит переїхав у столицю, де вкотре потрапив до рук поліції. На
Набої, холодну та вогнепальну зброю, а також наркотики вилучили працівники поліції у раніше судимих чоловіків. Під час ретельного обшуку у зломисників знайшли вже розфасоване зілля, електронні ваги, мисливську рушницю та набої. Проти затриманих чоловіків поліцію відкрито кримінальне провадження. Одеська поліція встановлює обставини загибелі неповнолітнього. Подія сталася в одному із сіл Біляївського району. Попередньо відомо, що 15-річний хлопець перебував у гостях у 12-річного знайомого. Виїздом на місце пригоди було встановлено, що 12-літній хлопчик, хизуючись рушницею, яка належала його діду, раптово вистрілив свого товариша. В результаті трагедії дитина отримала тілесні ушкодження, несумісні з життям. Неповнолітнього, який здійснив постріл, для отримання свідчень було доставлено до відділення поліції. Дитину допитано в присутності батьків та психолога. Наразі з малолітнім продовжують працювати психологи. Власника зброї затримали. Ми сидимо в гаражі, він забіг, дід, ідем, чи я вбив, чи щось. Ну я бігом побіг за ним, а цей пацанчик лежить. Наразі зброю вилучено, невдовзі буде призначена судово-медична та балістична експертизи. Тридцять хвилин витратили чернівецькі поліцейські, аби розшукати розбійника. Невідомий, погрожуючи працівниці закладу, пістолетом вкрав з каси 1400 гривень та втік. Йшло повідомлення про те, що здійснено розбійний напад на продавчиню. Невідома особа чоловічої статі. Було встановлено прикмети особи правопорушника та розпочато оперативно-розшукові заходи з метою його встановлення. По гарячих слідах було встановлено особу нападника, ним виявився 31-річний житель Вижницького району. Зловмисника затримали, у нього вилучили вкрадені гроші, також поліцейські виявили та вилучили пістолет нападника, який той викинув під час втечі. Зброю направлено на експертизу. Миколаївські оперативники затримали трьох серійних крадіїв одразу після скоєння ними злочину. Поліцейські звернули увагу на підозрілих чоловіків, які швидко йшли вулицею, тримаючи у руках валізи, коробки та пакети. Оперативники упізнали у перехожих колишніх злодіїв, яких вони раніше затримували за скоєння крадіжок. Було шість до цього. Сидів в 16-му посадили і 4 роки далі. А ви тут і оставив. Це все були кражі? Так. Да. С квартир? Нет. Полдовки. В данном случае сколько у вас было всего человек? Трое. Усі троє чоловіків упродовж цього року звільнились з місць позбавлення волі та продовжили свій злочинний промисел. Чем вы скрывали? Ой, я не видел, чем Женя скрывает, но по-моему, отверткой и отмычкой скрывал. И сколько у вас таких краж? У мене от це перше. За фактом скоєння крадіжки поліцією відкрито кримінальне провадження. Зараз правоохоронці перевіряють крадіїв на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території міста. Київська поліція викрила нелегальне казино, вхід до якого з метою конспірації здійснювався через домовленості у мобільних додатках. Оперативники під відео клієнтів проникли в гральний заклад, який знаходився на другому поверсі будівлі по Героїв Сталінграда в Оболонському районі столиці. На час заходів в приміщенні знаходилось декілька клієнтів, було вилучено 8 столів для гри в покер, 14 гральних автоматів, 2 столи для гри в рулетку, більше ніж 600 фішок, а також грошові кошти, які були надані клієнтами для гри. Мінімальна ставка гри на гральних автоматах складає 100 гривень, вартість фішки – 50 гривень. Усе вилучене відправили для експертизи. За даним фактом розпочато кримінальне провадження, у рамках якого слідчі встановлюють організаторів злочинної діяльності. Одеські правоохоронці взяли участь у масштабних антитерористичних навчаннях, які максимально наближені до реальних умов. Поліцейські разом з іншими спецпідрозділами відпрацьовували практичні заходи по припиненню масових заворушень у виправній установі. За легендою тактику спеціальних навчань, група осіб, яка відбувала покарання у виправній колонії, організувала масові заворушення, взяла у заручники кількох людей з числа персоналу і, погрожуючи розправою над ними, висунуло керівництво вимогу звільнити всіх з-під варти. Масові заворушення біля установи влаштували і спільники злочинців на волі.
Поліція повинна була забезпечити питання громадської безпеки біля колонії, прийняття процесуальних рішень відносно осіб, які порушили громадський порядок, а також спільно з підрозділами Альфа СБУ та Омега своєчасно прийняти рішення щодо звільнення заручників. Усі сплановані силовиками заходи були проведені успішно. Спецпідрозділи провели штурмову операцію «Бумеранг», знешкодили терористів та звільнили заручників. Усі підрозділи МВС, що відповідає за публічну безпеку, провели командно-штабні навчання. Вони проходили у міжнародному центрі Нацгвардії «Старе». Там побували наші кореспонденти. Вони розкажуть, що цікаво там було, хто відвідав ці навчання і які враження у її учасників. Київщина, селище Старе. Саме тут знаходиться міжнародний центр підготовки підрозділів Національної гвардії України. Унікальність «Альма-Матер» полягає в тому, що він багатопрофільний. Тут одночасно можуть відпрацьовувати свої дії структурні підрозділи системи Міністерства внутрішніх справ. Ознайомитися з потужностями відомства сьогодні завітав президент України Володимир Зеленський. Гвардійський гвинтокрил Мі-8 зависає в повітрі. За легендою, ворожа диверсійна група намагається зайти в тил наших гвардійців. Група спеціального призначення «Омега» десантується для виявлення противника. На підкріплення розвідникам прибуває штурмова група гвардійців. Рельєф місцевості не дозволяє гелікоптеру приземлитись. Бійці десантуються безпарашутним способом з 20-метрової висоти за допомогою канатів системи «Адаптер М1». Бійці займають оборону. Зав'язується бій. В ході протистояння з умовним ворогом один з гвардійців отримує поранення. Йому надають невідкладну допомогу та евакуюють. А так спецпідрозділ поліції «Корд» застосуванням штурмової собаки зупиняє та затримує умовного зловмисника. За іншою легендою, в одному з регіонів України сталася техногенна катастрофа. На підприємстві – аварія, яка спричинила руйнування будівлі. Внаслідок цього в завалах опинились люди. Першими на місце події висаджуються рятувальники-парашутисти. Після прибувають основні сили, які проводять пошук та евакуацію постраждалих. Полум'я перекидається на лісовий масив. Аби не допустити масштабного розповсюдження багаття, рятувальники піднімають в повітря авіацію для скиду води. У ході тактико-спеціальних навчань були задіяні десятки одиниць техніки та декілька сотень особового складу. Тут, на полігоні, прикордонники, гвардійці, поліцейські та рятувальники відшліфовували та відпрацьовували свою спільну взаємодію у разі виникнення надзвичайної ситуації. Окрім президента України Володимира Зеленського, за навчаннями спостерігали міністр внутрішніх справ Туреччини Сулейман Сойлу та представники посольств Франції, США та Японії. Я, чесно кажучи, вражен. Не знав, що у нас дійсно все на такому високому рівні. Наша зустріч з усіма свідчить, що у нас дуже якісні, професійні люди. Тому державі потрібно їх підтримувати. Що особливо сподобалося, що багато техніки, більшість техніки, майже там 90%, вона українська. І це дуже гарно. І буде замовлення до наших виробників і постачання нашим військовим. Постійні такі маневри вже стали традицією для Міністерства внутрішніх справ України. Адже після деокупації Сходу України саме підрозділи Нацгвардії, прикордонної служби, поліції та рятувальники мають бути готовими забезпечити правоохоронну та гуманітарну місію в тимчасово окупованих містах та селищах за умов, що Збройні сили контролюватимуть державний кордон України. На Закарпатті затримали організовану злочинну групу, яка причетна до скоєння низки зухвалих нападів, у тому числі організації та виконання замаху на вбивство офіцера поліції. Хто входив до цього угруповання? Про це далі у резонансі. Це
Це масштабна спецоперація силовиків на Закарпатті. Там поліцію та працівниками департаменту внутрішньої безпеки затримано організатора та виконавця замаху на вбивство офіцера поліції. Нагадаємо, вранці 11 липня 2019 року в Ужгороді кілер посеред вулиці стріляв в притул в офіцера Андрія Іванківа, який був за кермом автівки. Чоловік дивом не постраждав. 5 вистрілів було произведено в нашого офіцера в Закарпатті. Как только когда он ехал на работу, и это была направленная акция в попытке остановить эффективно действующие подразделения полиции, которые в Закарпатье борются с контрабандными проявлениями. Поліція одразу ввела в дію план перехоплення сирена. Були й оприлюднені фотороботи нападників. Також називався один із вірогідних мотивів цього замаху, а саме протидія поліцейського цигарковій контрабанді. Правоохранители задержали контрабандних сигарет на сумму более 5 миллионов долларов. Вчера наше подразделение выписали підозру одному из чиновников. В течение последних нескольких месяцев это системная атака на всю контрабандную инфраструктуру западного региона. И мы видим, что недобросовестные эти люди пытаются сопротивляться в такой способ. Оперативники провели низку заходів та встановили чимало свідків та очевидців події, які бачили підозрілих осіб і куди саме вони могли скинути знаряддя зухвалого злочину. На дні річки Уж було виявлено знаряддя злочину. Це пістолет-кулемет марки «Скорпіон» калібром 7,65 з маркуванням. На березі річки знайшли предмети одягу, які викинув виконавець злочину під час відходу. Оперативники вийшли на слід злочинної групи, яка діяла на території регіону. Лідером угруповання виявився ось цей 38-річний мешканець Ужгорода. Він – колишній працівник міліції Закарпаття, звільнений з лав органів внутрішніх справ у 2014 році саме за дружній тісний зв'язок з місцевим криміналітетом. У кілери замовник найняв 25-річного місцевого мешканця. Під його керуванням учасники цієї групи діяли як спортивна організація, яка насправді займалася виконанням замовних брудних справ. У поліції назвали і справжній мотив скоєння замаху на офіцера поліції. Мотив злочину пов'язаний з припиненням дії так званих сіток, які давали перевагу деяким кандидатам в народні депутати на виборах до Верховної Ради шляхом підкупу виборців. Всього оперативники провели 60 обшуків у підозрюваних осіб. У них виявили гроші, 4 пістолети, одну рушницю, більше сотні набоїв, оргтехніку, мобільні телефони, банківські картки, чорнові записи, які підтверджують злочинну діяльність. На теперішній час затриманих вже доправили до Києва та оголошено про підозри. Встановлюється їхня причетність до інших резонансних злочинів. Працівники зведеного загону поліції, це 550 правоохоронців з 12 областей, забезпечили публічний порядок у місцях паломництва в Умані. Там діяло 17 постів, 10 контрольно-пропускних пунктів та 2 пункти візової підтримки. У місцях паломництва поліцейські цілодобово несли службу у двозмінному режимі. Чи все відбулося без правопорушень, які поширені інциденти були зафіксовані? Про все це тепер далі. До столиці прибувають хасиди. Тисячі прощан прямують до Умані на святкування Рош Гашана і Одеського Нового року. На летовищі у Борисполі гаряча пора. Тут вже кілька днів поспіль приймають десятки чартерних рейсів із паломниками. Летять і вдень, і вночі. Тільки за одну добу, 26 вересня, аеропорт Бориспіль прийняв 12 тисяч вірян, переважно з Ізраїлю та країн Євросоюзу. Від найменшого до найстаршого. Вони проходять паспортний контроль і всі разом читають молитви, поки очікують на свій багаж. Більшість із них в Україні не вперше. Для хасидів важливо у Новий рік бути саме в Умані. Це незвичайні відчуття. Ми почуваємося святково. Я вже в 12-те приїжджаю до Умані, і там нам досить безпечно, тому що дуже багато поліції на вулицях. Я щойно приїхав. Я вперше в Україні. Це важливо для нас, тому що це найбільший рабі, який помер, я думаю, більш ніж 200 років тому. І він мав дуже великий вплив на юдеїв.
Літаки з прочанами-хасидами сідають щопівгодини. Для цього тут навіть відкрили спеціальний термінал Б, який зазвичай законсервований. А щоб контроль проходив якісніше, швидше та безпечніше, тут працюють додаткові наряди поліції. В аеропортах посилили заходи безпеки і правоохоронці. Допомагають і піші патрулі нацгвардійців. Минулого року на Рош Гашана в Україну завітало близько 30 тисяч хасидів. Цьогоріч очікують до 40. Прикордонники до такої кількості гостей теж традиційно готові. Як правило, вони прибувають в Україну чартерними рейсами через аеропорти Бориспіль, Жуляни, Одеси та Вінниці, а також організовані групи або окремо через пункти пропуску автомобільного сполучення та залізничного. 6 відмов у пропуску через державний кордон 6 громадян Ізраїлю з різних причин. Одразу з летовища паломники сідають заздалегідь замовлені автобуси та квапляться до Умані. Там похований їхній духовний наставник Цадик Нахман. Хасиди вірять, якщо зустріти цей новий рік на його могилі, наступний буде щасливим. Румко, Віняня, на, середину. Це зведеному загону правоохоронців напередодні заходів дає настанови генерал Валерій Лютий. На Черкащину на допомогу прибули силовики з інших областей. 2 тижні у 2 зміни за порядком тут пильнуватимуть понад 500 правоохоронців. Це поліція особливого призначення, працівники патрульної поліції, вибухотехнічної служби. Також з нами працюють разом наші колеги з Ізраїлю, поліцейські Ізраїля, 20 поліцейських. Традиційно щороку ізраїльські поліцейські приїжджають допомагати нашим силовикам і стають у нагоді, до прикладу, у конфліктних ситуаціях, коли треба швидко пояснити якусь інформацію хасидам на івриті. Вирішуємо, в принципі, всі питання. Поліцейські володіють російською мовою, спілкуються з своїми колегами, тут немає ніяких проблем. Вони, понятно, що володіють івритом. Тобто допомагають нашим колегам українським спілкуватися через них. Були крадіжки, декілька паспортів, якихось документів, так далі. Були такі незначні, скажімо так, стички на бутовому рівні. Окрім копів, вперше приїхали і 2 рятувальників з Ізраїлю. Перевірити, як підготувались у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Ми перевіряємо в даний момент будівлі, і в яких паломники наші проводять молитви і перебувають і відпочивають. Рятувальники чергують і біля водойм. Один із релігійних обрядів у хасидів – пірнати в озеро, змиваючи усі свої гріхи. Загалом рятувальників тут аж 117. У ході святкування 40-річному прочанину стало зле. Він потребував термінового хірургічного втручання, і гелікоптером санавіації його доправили у Київ. Столичні медики надали потерпілому, громадянину Канади, екстрену медичну допомогу. В одному із будинків, де квартирували хасиди, через коротке замикання загорілося горище. Утім, вогнеборці швидко пожежу ліквідували, чим врятували життя ще 5 паломникам. За даний період проведення даних заходів був один випадок припинення використання відкритого вогню паломниками-хасидами. Та залучалися дозорні під час зупинення відкритого вогню дітьми, кидали петарди. У 2019 році Рош Гашана припадає на вечір 29 вересня і триватиме 2 дні до вечора 1 жовтня. Цього разу ортодоксальні євреї святкували 5780 новий рік. У поліції кажуть, гуляння минули спокійно. Із порушень лише дрібні крадіжки та втрата речей та документів. У минулому році, наприклад, кинули гранату. А нині святкували весело, шумно, але мирно. I like Ukraine. Мені подобається Україна. Я поважаю українців. Вони дуже гостинні люди. А це свято надто важливе для нас. Я приїхав з моїм сином, йому 5 років. Рабі розповідав, якщо ти приведеш свого сина до того, як йому виповниться 7 років, він стане хорошою порядною людиною. Силовики України та Ізраїлю давно і тісно співпрацюють. Нещодавно міністри внутрішніх справ обох країн підписали угоду. Цим документом домовились спростити пропуск українців на кордоні Ізраїлю і поліпшити міграційний контроль для ізраїльтян в Україні. Якщо очікування поліції у 40 тисяч приїжджих хасидів виправдаються, то це буде абсолютний рекорд за всі роки святкувань в Умані.
Щогодини поліцейські ризикують власним життям, аби захистити наш спокій. Тож про нелегку роботу правоохоронних органів нашої держави ми розповімо вам вже за тиждень, що понеділка о 22-й годині на каналі «Еспресо». Бережіть себе.